Доброго дня. Мене звуть Чурпинкова Юлія Миколаївна. Я вчитель географії школи номер 97 міста Дніпра. І я запрошую вас у чудовий світ географії. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись із гідросферою. І тема сьогоднішнього уроку – озера, болота, льодовики. Для початку ми трошки повторимо. Ви вже знаєте, що води суходолу поділяють на дві групи – на поверхневі і підземні. До поверхневих вод відносять об'єкти – річки, озера, болота, льодовики і штучні водойми. Підземні води – це ті, які розташовані в порожнинах гірських порід. Річка – це природний водний потік, що тече в зниженнях рельєфу, створених цим потоком. Кожна річка має свої елементи – витік, гирло, притоки, русло, річкову долину та інші. Річки живляться талими, дощовими або підземними водами. В режимі річки протягом року відбуваються певні зміни. Їх називають повінь, паводок, межень і льодостав. Річки виконують роботу – руйнування, перенесення та відкладання гірських порід. У річці можуть утворюватись пороги і водоспади. Продовжимо наше знайомство з водами суходолу. Спочатку познайомимося з озерами. В природі чимало заглибин, у які стікається вода. Якщо в природну заглибину води збирається більше, ніж випаровується, то утворюється озеро. Озеро – це природна заглибина на суходолі, заповнена водою. Природну заглибину називають улоговина. За розмірами бувають озера моря і озера калюжі. За глибиною вони можуть бути від кількох сантиметрів до більше як 1,5 кілометра. В одних вода прісна, в інших – солона. Є озера з гарячою водою. Одні дуже багаті на організми, а інші можна назвати водні пустелі. Розміри, обриси берегів, глибина озер зумовлені походженням їх улоговини. За походженням озера бувають тектонічні. Тектонічні озера – це ті, які утворюються у тріщинах земної кори. Вони, як правило, глибокі. Наприклад, озеро Байкал є найглибшим озером світу. Його глибина – 1642 метри. За формою вони, як правило, видовжені. Вулканічні озера. Вони утворюються у кратерах згаслих вулканів. Вважаються досить глибокими, понад 100 метрів, але невеликі за площею. Зустріти такі озера можна в гірських територіях. Льодовикові озера. Вони утворились внаслідок дії льодовиків, які були в льодовиковий період, і величезні товщі льоду, що лежали на поверхні землі, витиснули заглибини. Після підвищення температури льодовик розтанув і заповнив ці заглибини. Льодовикові озера зустрічаються тільки на півночі Євразії і на півночі Північної Америки. Як правило, вони неглибокі і невеликі за площею. Таких озер дуже багато в Фінляндії. Саме тому цю країну називають країною тисячі озер. Заплавні озера. Це озера, які сформувались в долинах річок. Вони є залишками старих річкових русел. Такі озера невеликі за площею і неглибокі. Зустрічаються в будь-якій частині світу, є на лівому березі річки Дніпро, в місті Дніпро. Загатні озера – це озера, які утворилися в горах, коли русло річки було перегороджено гірськими породами, внаслідок цього потік призупиняється і об'єкт перетворюється на озеро. Найвідомішим загатним озером в Україні є озеро Синевір в Карпатах. Живлення озер. Озера живляться атмосферними опадами, підземними водами і поверхневими водами. В залежності від особливості живлення, озера можуть поповнюватись дуже сильно водою і виходити з берегів, або навпаки пересихати. Наприклад, пересихаючим озером вважається озеро Чад в Африці. Озера, які змінюють свою площу внаслідок особливості живлення, на карті позначають пунктирною лінією. За водним режимом озера поділяють на стічні і безстічні. Стічні озера – це ті, з яких витікає хоча б одна річка. Наприклад, з озера Байкал свій початок бере річка Ангара. Безстічні озера – це ті, з яких не витікає жодної річки. Наприклад, найбільше озеро світу – Каспійське море, з нього не витікає жодна річка. Воно є безстічним. За солоністю озера розрізняють прісні і солоні. Прісними вважаються озера, вміст солі у воді яких дуже незначний. Солоні – це озера, у яких дуже багато солей,
Як правило, вони зустрічаються у посушливих районах. Одне з найсоленіших озер світу – це Мертве море. Озера мають особливе значення для людей і природи. По-перше, це території відпочинку. По-друге, озера можна використовувати як транспортні шляхи для перевезення пасажирів і вантажу. Вода озер може використовуватись для потреб населення або промисловості. Вода з озер, якщо вона прісна, використовується для поливу сільськогосподарських земель. Якщо вода озер солона, то можна отримувати з неї сіль. А також в озерах розводять рибу. Наступний об'єкт суходолу, з яким ми познайомимося, це болото. Болото – це надмірно зволожена ділянка суходолу з шаром торфу більше 30 см. Формується болото на різних широтах і є досить поширеними по всьому світу. Для того, щоб болото утворилось, необхідно дві умови. Перше – води, які надходять на територію, їх об'єм повинен бути більший, ніж рівень випаровування. І друге – територія цієї ділянки повинна бути досить рівнинною. Як правило, болото утворюється із озера. Якщо на певній території є невеличке озеро, то з плином часу біля узбережжя воно заростає озерними рослинами, на дні накопичується мул, і через певний проміжок часу мулу стає настільки багато, що таке озеро перетворюється на болото. В залежності від типу живлення, болото поділяють на три групи – низинні, перехідні та верхові. Низинні болота утворюються в долинах річок і живляться підземними водами. Верхові болота утворюються на вододілах річок або підняттях, живляться вони атмосферними опадами. Перехідні болота мають характеристики як низинних, так і верхових боліт. Як правило, до боліт ставлення дуже негативне, але цей природний об'єкт має величезну користь і для природи, і для людей. По-перше, вода з боліт фільтрується, і вони можуть живити річки, озера, ставки або інші водні об'єкти. На території боліт дуже поширені різні рослини і тварини. Серед болотних рослин дуже багато лікарських, які використовує людина. І з боліт видобувається торф. Це досить важлива корисна копалина, паливна корисна копалина, яку людина використовує в своєму житті. Далі я вам пропоную хвилинку релаксації. Сядьте, будь ласка, зручно і відпочиньте. Наступний водний об'єкт, з яким ми познайомимось, це льодовики. Льодовик – це багаторічне природне скупчення льоду на земній поверхні. Утворюється льодовик не з води, а зі снігу. Якщо на певній території величезне скупчення снігу, то з плином часу сніг пресується і перетворюється на льодовик. Обов'язково там, де формуються льодовики, температура повітря повинна бути нижче 0 градусів за Цельсієм. Розрізняють два типи льодовиків. Покривні і гірські. Покривні льодовики – це ті, які вкривають величезні площі землі великим об'ємом льоду. Гірські льодовики формуються на вершинах гір.
Розглянемо особливості гірських льодовиків. Вони можуть мати різні форми в залежності від рельєфу. Якщо це льодовик, який вкриває вершину, він виглядає у вигляді шапки. Інколи льодовики можуть бути видовженої форми, якщо вони утворюються у чашоподібних заглибинах на схилах гір. Висота розташування льодовика залежить від висоти гори і географічної широти. Але зустрічаються льодовики навіть поблизу екватора. Наприклад, на вершині найвищої точки Африки, гори Джомолунгми, є льодовик. Льодовики здатні рухатися. Це дуже складний процес, коли повільно маси льоду стікають з поверхні гірської території. Швидкість руху, такого особливого руху льодовика, кілька метрів за добу. І остання особливість – це внаслідок руху утворюється марена. Коли льодовик рухається, в нього вмерзають гірські породи і разом з рухом переносяться такі гірські породи. Таке утворення називають мареною. Марена – це уламки гірських порід, що перенесені льодовиком. Особливості покривних льодовиків. По-перше, вони утворюються тільки в полярних широтах. По-друге, вони вкривають поверхню незалежно від рельєфу. І інколи можуть навіть ці нерівності начебто вирівнювати, вкриваючи його льодом. Мають форму купола, тобто в центральній частині льодовик має більш підвищені позначки висоти, а біля країв він знижений. І останнє, під час руху льодовиків утворюються айсберги. Коли льодовик стікає до території океану, від нього відколюються величезні брили і плавають за течією в океані. Айсберги – це плавучі крижані брили. Льодовики мають особливе значення для природи Землі. По-перше, вони впливають на клімат Землі. Над льодовиками формуються дуже потужні холодні повітряні маси. І вони з великою швидкістю перетинають певні кордони полярних територій, впливають на зниження температур, тому особливості кліматичних особливостей цієї території. Друге значення – льод дуже важливий для людства. В льодовиках зосереджена приблизно третина всієї прісної води Землі. І тому в майбутньому це може бути перспективним об'єктом для використання. І ще одне утворення називають багаторічна мерзлота. Багаторічна мерзлота – це верхній шар земної кори, що має постійну температуру нижче 0 градусів. Утворилась багаторічна мерзлота внаслідок льодовикового періоду, коли верхні шари земної кори промерзли і до нашого часу вони повністю не розтанули. Сформувалась багаторічна мерзлота, це видно на карті, в північній частині Північної Америки і в північній і східній частині Євразії. І так підсумуємо. Ми сьогодні познайомились з тим, що, по-перше, озеро – це природна заглибина на суходолі, заповнена водою. Друге, за походженням озера бувають тектонічні, вулканічні, льодовикові та інші. Третє, за водним режимом озера розрізняють стічні та безстічні. Четверте, за солоністю озера бувають прісні і солоні. П'яте, болото – це надмірно зволожена ділянка суходолу з шаром торфу більше 30 см. Шосте. Залежно від живлення розрізняють верхові, низинні та перехідні болота. Сьоме. Льодовик – це природне багаторічне скупчення льоду на суходолі. Утворюються льодовики зі снігу. Восьме. Льодовики бувають гірські і покривні. І дев'яте. У льодовиках сконцентровано близько однієї третини всієї прісної води світу. Якщо ви бажаєте розширити свої знання за вивченими темами, я вам пропоную наступні посилання. Дякую за увагу.